Старий аварійний міст у селі Забрічо на Великоберезнянщині нещодавно обвалився. Світлини, оприлюднені у соцмережах, викликали неабиякий резонанс. Міст обвалився у суботу, 18 листопада. На щастя, ніхто не постраждав. Сам упав, ну, а що, яка причина, не знаємо. Не знаємо, яка причина, бо я не знаю. Пораз вода була, може, велика, та й міст підмила, та й упав. Люди сакористували тим, бо вважайте, що треба в кругову йти на міст. А тепер тут і знали ми з дітьми гуляти по підлізі. А ви тепер відремонтуйте. Відремонтуйте. Так, люди ходили, бо там ліс та по гриби ходили, я знаю, на річку, там, а й там ще хата є далеко, там та теж через цей міст, бо ближче. Почистити все, щоб не було, щоб там, бо діти там лазять, та то опасно, опасно. Аварійний міст вже майже 30 років, як виведений з експлуатації. Поруч за кілька десятків метрів порівняно новий міст, який забезпечує транспортне сполучення між населеними пунктами Великоберезнянщини. Тут міст будований в 90-ті роки новий. І за це міст просто, щоб люди мали дорогу до лісу десь сходити. І лісовози колись знали проїхати. Я ся старав все зробити, я поклав блоки для того, щоб великі машини транспорті не їздили. Ми на то не реагували. Ну і один прекрасний час місце завалив. В райраду написаємо листа і з проханням, щоб вислали якусь комісію, щоб вона його дослідила, що він дійсно є в аварійному стані, загрожує життя нашого населення, тобто діточок. У Великоберезнянській РДА на звернення сільського голови відреагували. Вирішили, що зберемо комісію, поїдемо, обстежимо цей міст і напишемо листа в службу автомобільних доріг області. Щоб бо цей міст є на їхньому балансі, і щоб цей міст потім взяли або його демонтували, якщо буде кошти якісь, або просто поставили огорожу, щоб там не машина якась не заїхала в нічний час, або людина якась не пішла. Районні чиновники кажуть, і голова ОДА, і очільник облавтодору поінформовані про ситуації. І вже є усна домовленість про заходи безпеки. Варто додати, це не єдиний аварійний міст у районі. Тож з метою попередження обвалу інших конструкцій, місцеві жителі та представники влади очікують на обстеження інших мостів. І у разі потреби їх своєчасного укріплення. Адже попереду період паводків.